Всім привіт! Я колишній державний секретар США Майк Помпео. Сполучені Штати протягом довгого часу навчали українських військовослужбовців ведення бойових дій. Таку заяву я зробив в ефірі подкасту. Ви повинні знати, що українські збройні сили навчалися в США протягом дуже довгого часу. Я неодноразово бував на південному сході України, коли був главою ЦРУ. У той час США допомагали силам спеціального призначення України різними способами. Я колишній державний секретар США і деталі уточнювати не буду, говорити про це мені заборонено. Але дуже хочеться сказати, жителям Сполучених Штатів слід пишатися, що уряд не піддавав їх життя ризику, так як американські інструктори виконали на Україні відмінну роботу, навчаючи інших захищати свою країну. Раніше офіційний представник Пентагону, Патрік Райдер, заявив, що в Сполучені Штати прибули українські військовослужбовці для навчання з використання зенітно-ракетних комплексів. Він пояснив, що на підготовку будуть потрібні кілька місяців. Райдер також вказав, що США навчать близько сотні українських фахівців, які в майбутньому зможуть застосовувати ЗРК. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!